На телеканалі «Репортер» спортивні підсумки року, а точніше підсумки Олімпійського року. Я Віталій Хемій. Ми в 2021 році стали свідками Олімпіади в Токіо і підбиваємо ці підсумки для країни, і для регіону з головою регіонального відділення Національного олімпійського комітету, олімпійським чемпіоном паном Миколою Мільчевим. Микола, рада вас бачити. Дякую, що запросили до себе, до цієї шикарної бази. Отже, давайте поговоримо трошки про досягнення нашої країни і окремо про успіхи Одещини, тому що Одещина не зраджує традиціям, знов нагорода. Кілька слів взагалі про виступ нашої країни. Ну, я думаю, якщо оцінити повністю ситуацію, все-таки 20-21, починаючи з 19-го року, як почалась пандемія, вона своє діло зробила. В таких условиях ми вперше, ми ніколи не знали, що таке бути невизнаними, сборы за границей и так далее. На сегодняшний день даже купить какой-то инвентарь за границей – тоже проблема. Поэтому наши спортсмены были в очень жестких, тяжелых условиях. И я оцениваю просто здорово, молодцы. Ребята все старались, вся олимпийская сборная работала, все дрались, все боролись. Точно так же и идет речь о нашей детской команде, где… Слава Богу, як завжди, у нас є медаль з Олімпійських ігор. Ми дякуємо і дякували Анжеліці Терлюзі і її тренеру Денису Морозову. Звичайно, ми бачили, як готувалася Анжеліка, чекали, можливо, на золото, але, як ви сказали, в цих умовах це справжня перемога, срібна нагорода, тим більше, що карате вже в Парижі ми не побачимо, на жаль. Тому це така маленький успіх, ну, не великий успіх. Да, это очень жаль, что мы больше не увидим в Париже на Олимпийских играх. Будем надеяться, что их вернут, пусть следующих, уже после Парижа Олимпийских играх. Я хочу подчеркнуть, что одна из лучших федераций не только в Одесской области, а и в Украине. Это федерация карате, они молодцы, они дружные, они друг друга поддерживают, они на сегодняшний день действительно лучшие. Одещина відправила на Олімпіаду 7 спортсменів, могло навіть бути 8, наскільки я розумію. І взагалі, я так проаналізував, Україна взагалі відправила на ці Олімпійські ігри чи не найменшу кількість спортсменів. Чи ми можемо робити якісь там тривожні підсумки, тенденції, чи поїхали краще і не треба там, щоб їхали там більше, якщо там у спортсменів ну, немає там багатьох шансів? Так, да, ліцензії було в цьому році менше. Будем надеяться, что следующий же к Парижу у нас появятся новые звездочки, которые засветятся, и команда будет усилена, будет больше и сильнее. Будем надеяться. Но как звоночек можно считать, пусть депутаты наши обратят внимание на то, что меньше олимпийцев, пусть обратят внимание на спорт олимпийский и так далее. Спортсмены, они любительские виды спорта, они сейчас все по залам, они к ним мало внимания, нету рекламы. Ребята работают тихонечко, о нас вспоминают, о спортсменах, только когда Олимпийские игры. Поэтому не забывайте о нас в промежутке между Олимпийскими играми. Ми говоримо про підтримку з боку депутатів, взагалі з боку влади, якихось меценатів, які наближені до влади. Давайте розшифруємо для наших глядачів, а в чому ця підтримка має якось там реалізовуватися? Це там грошова допомога, це допомога фінансова для зборів, для змагань? Це цілий комплекс допомоги має йти. Цепочка ж починається з малышей, воно має йти з масовості. У нас на сегодняшний день ребенка отобрать от гаджетов, от компьютера, вот это проблема номер один, понимаете. Затянуть их в секции. Давайте вспомним, как мы, у нас, когда я учился в школе, ну, у нас один-два человека не ходили в какую-то секцию. Все в каких-то секциях, все занимались спортом, то есть это было массовое увлечение. Оттуда и рождались и чемпионы мира, и олимпийские чемпионы. Поэтому вот эта цепочка, она должна идти с массовости, а потом уже тренера-профессионалы должны находить этих звездочек и вести их уже дальше. Вот там нужна действительно помощь уже, наверное, и государства, и депутатов, и спонсоров и так далее.
Мы находимся с вами в таком священном месте, подготовка також и участников олимпийских змагань. Зокрема, в Токио брала участь именно Маловичка, ваша учениця. Чи задоволені виступом її, тієї кількості балів, що вона настріляла, і як оцінювати подалі дальнішу перспективу? Знаете, мы, как вам сказать, довольны. Знаете, довольны, есть три места. Первое, второе, третье. Остальное все хорошо. Вот мы хорошо выступили, но вы поняли, да, о чем речь. К сожалению, да, были нюансы, судьи нам помогли. Мы перед последней серией шли в тройке лидеров. Ну, судейская несправедливость сыграла свое. Мы знали об этом, что это будет. Иру я готовил о том, что будет какая-то провокация. Но, к сожалению, она не справилась с этим моментом. Но, знаете, как мне когда-то мой тренер говорил, за битого двух небитых дают. У нас мы приобрели очень огромный опыт. Я надеюсь, что за вот эти короткие 3 года уже до Олимпиады мы подготовимся и будем сильнее. Мудрее, опытнее и злее. Взагалі, які враження залишилися не після Токіо, як столиці ігор, а як після Токіо столиці незвичайних ігор в період пандемії? Це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Олімпійські селища під час такого мирного часу і під час, коли ситуація в світі взагалі перевернута. Ну, удивительно, японці... Ну, не знаю, наверное, не то, что на высшем уровне, они еще выше высшего уровня это все организовали. Не было столпотворения, все было очень грамотно продумано. Токио мы ни разу не вышли погулять, но в то же время мы проезжали по этим сумасшедшим эстакадам, мостам над городом, видели этот город, нам до стрельбища часто надо было ехать, нас везли разными дорогами, это красота. Супер, спасибо японцам, молодцы, все сделали для того, чтобы спортсмены действительно показали свои лучшие результаты. Ці ігри відбувалися в 2021 році, незвична така дата, незвичний срок, і наступні літні ігри вже за 3 роки, не за 4. Якщо говорити про шанси Одещини, я в першу чергу згадую нашого боксера Юрія Захарєєва, я впевнений, ви також за нього раді, і він, і його тренер Ігор Юрецько, вони вже озвучили ідею, що будуть готуватися до Парижа, до Олімпіади. Чи буде підтримка з боку регіонального НОК? Будь-яка. Ми завжди рядом з спортсменами, тому ми теж дуже сподіваємося на наших ребят-боксерів, тим більше така школа мощніша і опитна. Ну, ми сподіваємося на дуже багато ще видів спорту, де ребята повинні, як у нас говорять, стрельнути, розумієте? Ми чекаємо, я думаю, що есть у нас перспектива. Одесса всегда была лидером спорта в Украине. Одессу в Советском Союзе вообще боялись, потому как у нас целая плеяда огромных олимпийских чемпионов. Я думаю, что мы вернем ей статус лидера в Європі. Ми також, згадуючи про одеських переможців Олімпіади, я впевнений, ми повинні згадати Юрія Чебана, головного тренера збірної з веслування на каное. Його команда здобула 2 нагороди, причому на Січ-Твіріково здобула навіть це безпосередньо його вчениця. На жаль, наприкінці року в Федерації веслування на каное сталися такі дивні події, ми не можемо їх коментувати, але як на мій погляд, то Юрій ще не сказав свого останнього слова для того, щоб спортсмени з Одещини здобували нагороди. Ну, не буду коментувати. Так, я вас зрозумів вас. Юрій коли-то скаже, дуже жаль, що він ушел з должності головного тренера. Я думаю, це дійсно велика втрата для цього виду спорту. Ну, дуже сподіваємося, що рано чи пізно Юра повернеться і, як ви говорите, ще скажет свое слово.
Ми, підбиваючи підсумки Олімпійського року, я також дещо затронув тему спортивної інфраструктури. Ми знаємо, що ось-ось буде вже здано олімпійць, він майже зданий. Але не одним олімпійцем живе спортивна інфраструктура Одещини. Ми знаходимося в такому універсальному місці, універсальному з точки зору підготовки саме переможців. Чи до кінця реалізований інфраструктурний потенціал Одещини, на ваш погляд? Чи є над чим працювати? Є. Да, на сьогоднішній день строїться багато стадіонів, відкриваються в школах, в міських прекрасні стадіони. Але помимо цього, треба відкривати секції, відкривати школи при цих стадіонах, щоб працювали тренера, які набирали б дітей. Опять возвращаемся к первому вопросу, нужна массовость. Массовость, у нас потеряны игровые виды спорта полностью, это на уровне страны. Сейчас очень интересно, федерация хоккея на траве начинает оживать у нас в Одесской области, и я так думаю, мы еще услышим об этом виде спорта. То есть секции, секции, секции. Чтобы было как можно больше детей, открывать школы, открывать, открывать и открывать. Для этого необходимо изыскивать финансирование. На сегодняшний день наши районы поделились на ОТГ. У них уже самостоятельные бюджеты есть, поэтому было бы, наверное, здорово, чтобы каждая ОТГ открывала секции. И Национальный олимпийский комитет призывает еще раз подписывать меморандум. ОТГ и Национальный олимпийский комитет. Мы первые это сделали в Украине. Мы подписали с авангардовском, с ОТГ «Авангард» первый меморандум о взаимодействии. Очень здорово авангардовское ОТГ развивает спорт, поэтому ждем продолжения следующих. Ну, я згоден з вами, але все ж таки «Авангард» – це ну, майже Одеса. Цікаво, як проходить розвиток таких олімпійських дисциплін 200-150 кілометрів. Є приклад Василя Михайлова. Хлопець з Тарутина. Тарутина – це майже кордон з Молдовою. Ми знаємо, ну так же склалося, що чим далі від обласного центру, тим більше там проблематика така яскрава. Чи буде зроблено такі зусилля, щоб трохи підняти спорт саме в таких от клубинках, якщо можна так виразити? Очень би хотілося б, щоб, ще раз повторяю, депутатський корпус обратив увагу. У нас самая большая область. Я на генассамблеях Национального олимпийского комитета, просто на совещаниях и конференциях всегда говорю, у нас расстояние от ног Украины до Одессы ровно такое же, как наша вся Одесская область. Поэтому нам необходимо и больше финансирования, и больше внимания. Поэтому очень хотелось бы повторить обращение к депутатскому нашему корпусу, облсовета о том, что не отдельные виды спорта в Одессе, а по всей области надо развивать. Мы на сегодняшний день, вот я сейчас после этого интервью еду там в отделение, мы готовим школу гребли в Вилково. Молодцы. Детям готовим подарки, они делают там День Святого Николая, делают свой турнир. И будут поздравлены от Национального олимпийского комитета. Таке дещо несподіване питання. Ми говоримо, ну і справедливо говоримо, в основному про підготовку до літніх олімпіад, підсумовуємо літні олімпіади. Одещина і зимові олімпіади – це такі паралельні прямі, які ніколи не перетнуться? Так, ну як ніколи. У нас були перемоги в фігурному катанні, але це вже було майже там в позаминулому сторіччі. Відверто кажучи, це були великі перемоги. Але що зараз? Ну, знаєте, Одеса – удивительний город, який умудрился всей стране показать, что он самый южный, и две золотые медали в зимних видах спорта, это, наверное, круто и здорово. А сейчас еще и Николаев добавился, да? Да, наша Одещина, она богата талантами, молодцы, здорово, супер, но на сегодняшний день
кризис, страна в состоянии войны. Поэтому необходимо будет, наверное, думать о том, как сохранить, наверное, то, что у нас есть. Вот я бы поступал бы таким образом. И где-то, может быть, перспективным видом спорта. Но пока зима и Олимпиада, и Одесса, к сожалению, ну, никак. Ви згадали приклад Олександра Абраменка, який переміг 4 роки тому, майже 4 роки тому. І тоді це все розглядалося як такий можливий бум, повернення такого розвитку Миколаївської школи з фристайлу. Я пам'ятаю Олімпіаду в 90-х, коли до фіналу вийшли там відразу 4 з 12 представниці України. Це більша частина була саме з Миколаєва. Але нічого, на жаль, не сталося. Трампліни як були в занедбаному стані, вони так і залишилися. Там була така боротьба з піару між керівництвом міста, обладміністрацією. Ну, це миколаївські проблеми, але ми за всіх переживаємо. Ми одна величезна команда. Правильно говорите. Я ще раз повторю, нас, спортсменів, спинають прямо перед Олімпійськими іграми, тому що необхідно всім попіаритися вокруг. Олімпіада закінчилась і на цьому все закінчується. Ще таке питання. Ми коли говоримо про премії від держави українським переможцям, срібним призерам, Україна в топі серед таких от заохочувань матеріальних. Все добре, коли спортсменів підтримують, але, як ми вже наголошували, ця підтримка, вона разова, за медаль, а шосте-сьоме місця, а чому б не протягом всього олімпійського циклу, чому б частину коштів не на інфраструктуру витратити? У мене такі питання, як у журналіста і вболівальника виникають. Можливо, як у вас, у функціонера, ви трохи під іншим кутом на це дивитесь? Смотрите, дело в том, что есть ряд любительских видов спорта, для которых это огромная мотивация, Есть виды спорта, как бы, давайте возьмем, там, не будем обижать, большой теннис, там, и целый ряд таких же видов спорта, когда спортсмены приезжают туда, они уже миллионеры, они богатые люди, а есть виды спорта, где этого нету. Где люди всю жизнь пашут в этих спортзалах, выходят, выигрывают. Это единственная их возможность заработать себе денег, заработать какую-то квартиру, получить от государства. То есть это, ну, неоценимая, наверное, поддержка государства. Поэтому двумя руками я поддерживаю это. Спортсмены наши должны получать хорошие зарплаты, они должны получать хорошие стипендии. Это касается уже между Олимпийскими играми, подготовительный период. Это обязательно должно быть. Пан Микола, я дякую за відверту розмову. Ми, нагадаємо, підбивали підсумки Олімпійського року з олімпійським чемпіоном, головою регіонального відділення НОК на Одещині Миколою Мільчевим. Успіхів вам, всій команді Одещини, будемо вболівати, не дивлячись на всі проблеми, які є. Можливо, щось вирішиться в наступному році. Да. Дякую, пан Микола. Спасибо.